програма «За філіжанкою кави» знову приходить у гості до вас, дорогі наші глядачі. Сьогодні ми будемо розмовляти з художником Романом Бончуком. Якщо сказати особисто про себе, то я завжди захоплююся цим художником, цією особистістю. І наше знайомство почалося з Революції Гідності. Власне, Роман продовжив цю роботу. Романе, і мені здається, що Революція Гідності, вона ж не завершується. Ну, з одної сторони, можна сказати, що якісь можна сказати, основні завдання, які були поставлені, бо революція, вона завжди ставить перед собою якісь завдання, частково були виконані. Тобто, там основний меседж, що ми йдемо там в Європу, зараз ми ніби, у нас так відбувається така асиміляція в Європу, дуже багато людей отримали можливість вільного пересування Європою. Але є безліч інших підтекстів, які так само потребують і часу, і сприятливих умов. І тому, напевно, треба налаштуватись на позитивний вектор, тому що негативного занадто багато. Ну, це моя особиста думка. Бо якщо думати негативно, то негативно, відповідно, в житті і все і відбувається, тобто в плані мінусу. А якщо налаштуватись на якусь плюсову ланку, то плюс відчувається зразу ж навколо у всіх різних сферах діяльності і галузях життя. Романе, може, ми просто не вміємо побачити ось той плюс, не вміємо побачити той позитив, який є, і від цього справді важко? Ну, не то, щоб не вміємо. Ми все вміємо і ми знаємо. Саме головне, що ми знаємо, просто, можливо, ця підміна цінності, яка відбувалася там останні там, 2, 5 чи 10 років, вона відбулася такий надлом цього сприйняття. І потрібен час, щоб воно відновилося. Тобто соціальне життя, політичне життя, економічне життя, воно так само, як і життя організму, воно відновлюється. І так само і в нашому аспекті людському оце сприйняття відновиться тільки з часом. І, ну, якщо знову не повторюються ті ж самі аспекти задурення або подвійних, потрійних стандартів, або неправильного курсу, який ніби от взяти там, вектор ніби взяти там, іти прямо, ми знов копирсаємось позаду, або нам кажуть іти вліво, ми йдемо направо. Тобто сподіваюся, що з часом відбудеться момент відновлення оцього позитиву. Відновлення цінностей? Відновлення сприйняття цінностей. Тобто цінності у нас надзвичайно колосальні, у нас дуже цінності цінуються, ми можемо виїхати за місто, в село, і побачити, як люди живуть, як вони цінують традиції і в релігійному аспекті, і в культурному аспекті, і в аспекті традицій. Але от воно так зараз в такому, можна сказати, перемінному етапі, але він відновиться однозначно. Ну, я так вірю. Багато хто каже сьогодні, ну ось обирали курс до Європи, а Європа дуже прохолодно ставиться до України. Як відчуваєте це ви? Ну, чи справді це так? Ну, якщо сприймати Європу, Європа ж вона різна. І Європа, вона в будь-якому випадку не мала б нас приймати з такими розкритими обіймами, от приходьте, нарешті ми вас чекали 20 років. Тобто, однозначно, на нас будуть дивитись з обережністю. Це ж як вприск чогось іншородного в кров людини. Або воно приживається, або воно не приживається. Ми знаємо випадки, що навіть якщо дуже влучне відбувається асиміляція, може через рік-два відбудеться відторгнення. І відповіді на це так само не можна знайти і на науковому рівні, і на біологічному рівні. Тобто, навіть добре, що нас так застережливо сприймають. Це, по-перше, не дасть нам розслабитись. По-друге, зрештою, треба зрозуміти, що Європа – це щоденна робота. Тобто, треба працювати. І оці ілюзії пасивних доходів, ілюзії там, якихось там родинних бізнесів і т.д. і т.п. воно
в Європі вже пережилося, там треба працювати. І там мені колись так була можливість років 10 чи 12 з цим ознайомитись. Тобто час, година, розхід твоєї праці і можливості заробітку, вони співпадають. І ти впевнений в завтрашньому дню. Тобто якщо ти живеш в Європі, і ти є фахівцем або спеціалістом в якійсь галузі, ти однозначно будеш заробляти. Ви маєте нагоду в цьому переконатися? Я переконався це років 12 тому. Тобто я бачив, що якщо людина фахівець і вона хоче працювати, вона не живе в такому страху, що от завтра роботи не буде, або там завтра фірма там розвалиться, або програється тендер, або замовник відмовиться, або замовник створить умови, в яких важко працювати, або взагалі просто не сприймуть роботу. От роботу замовник може не сприйняти. Отак він скаже, що він очікував зовсім інакше. Тому в Європі є такий аспект, що є гарантія в завтрашньому дні. І, відповідно, Україна має це зрозуміти, що от є завтра, і в завтра треба вірити. Ну, так, як я на початку сказав. І не треба метушитися. У нас вся от сьогоднішня ситуація – це є наслідок метушні. Спеціалісти з таких фахових галузей займаються якимось там торгівлею, бо все ж таки є, а люди з інших галузей, ну, такі відбуваються перескакування з одного в інше, щоб просто отримати свої сім'ї і вижити в цій ситуації. Ну, я думаю, що більшість країн так само це переживали. І можна на цю тему філософствувати, що це є і наслідок якоїсь там попередньої недопрацьованості або неправильного там шляху чи руху життя. Можна багато говорити, але навіть якщо люди зараз це не усвідомлять, то їм просто підскажуть. Саме життя підкаже. Саме підскаже, що зрештою треба працювати і фізично, і розумово, і ментально для того, щоб відбутись в цьому житті. Романе, скільки знаю вас особисто, скільки мені розповідають про вас ваші друзі і знайомі, ви, мабуть, належите до тих людей, які покладаються насамперед сам на себе. Та врешті і з того, що ви пишете, теж можна зробити висновок, що до дуже багатьох авторитетів ви ставитеся прискіпливо і ви ставитеся, я б сказала, запитально. Ну, запитання, тому що запитання, ну, це логічно. Тобто, якщо ти щось з чимось знайомишся, однозначно воно виникає запитання, тому що є якісь попередні знання. Тобто, вивчаючи якусь одну культуру і отримуючи досвід з представників іншої культури, відбувається якийсь певний дисбаланс, і ти задаєш собі питання, чому так, а чому інакше. Ну, тому що тоді був такий час. Тому що тоді була така ситуація, що от люди так от мислили. Не факт, що на сьогоднішній день це все потрібно. Не факт, що на сьогоднішній день потрібно там перечитувати всю грецьку міфологію, чи грецьку філософію, чи індуїстську філософію. І хоча зараз ми бачимо, що люди все ж таки, які спробували себе в західній філософії, вони хочуть рухатись на схід, тому що там більше свободи, більше цікавості. Тобто ми бачимо, як люди почали більше мандрувати. Вони зрозуміли, що сенс життя не в тому, щоб накопичувати якісь там матеріальні цінності, а в тому, щоб розвивати свій оце чуттєвість, прийняття життя, от такого, як воно є, тому що воно одне і унікальне. А щодо праці, то на себе я покладаюсь, але не завжди я влучно можу в чомусь бути правий. Тобто я помиляюсь так, як і всі інші люди. І мої помилки – це є гарантія моєї подальшого розвитку. І я ніби сам для себе роблю такі позитивні висновки. І розумію, що от я зробив цю річ, тому що я, в мене там бракувало досвіду в чомусь іншому. Але є можливість спілкуватися з спеціалістами в різних галузях і отримувати якісь остаточні відповіді. Їх можна отримати на сьогоднішній момент. Чим ви займаєтеся зараз? Що ви робите?
Ну, я займаюся тим, що мені на сьогоднішній момент більш подобається. Тобто мені подобається займатися і реставрацією, і подобається займатися мистецтвом, тобто живописом, графікою, проєктуванням, архітектурою. Ну, головне, щоб сам аспект був цікавий. Що робота цікава, вона не топорна, тобто вона не зорієнтована тільки на замовника, де можна проявити свою волю і свою фантазію, бо, припустимо, тобі дозволяє ситуація і замовник проявити свою волю і фантазію. Тоді робота дуже цікава. Де ви зараз проявляєте свою фантазію? Де ви зараз створюєте щось нове як художник, як митець? Я роблю спроби. Я роблю спроби з вивчення реставраційного досвіду, тобто роботу з матеріалом, і зробити варіант поєднання сучасних матеріалів із старими технологіями. Ну, на жаль, там є великий дисбаланс. Все одно сучасні матеріали, вони більш такі хімічні, старі технології більш такі натуральні, але світ рухається динамічно, всі хочуть одразу же результату. Це є наслідком такої оптимізації. Ми бачимо, що будинок може повноцінно 9-поверховий, там, навіть в зимню пору литися бетон, тобто є маса хімічних присадок, різних мінеральних основ для матеріалів. Ну, звичайно, що це дуже шкідливо. Бажання одних стати багатшими, бажання інших знайти своє місце в житті і не програти. Власне, кожній людині властиво йти до своєї мети. В одних вона може бути дуже великою, в інших вона може бути дрібнішою, але для кожної людини вона головна. Так, абсолютно вірно. Мета, ну, але мета може мінятися людини. Сьогодні одна мета, завтра інша мета, сьогодні одні уподобання, завтра інші уподобання. Якщо брати в глобальну, якусь категоріальну мету, то вона переважно у більшості людей вона така статична. Тобто створити там родинне гніздечко, побудувати будинок, відбутись професійно, тобто не просто там працювати, отримати від праці задоволення, матеріальні там якісь нагороди. Ну, це є такі шаблони. Але світ, який рухається, він зараз дуже такий на глобальному рівні від нас не залежить. Тобто, ну, акумуляція капіталу призведе до того, що все ж таки з часом. Оце те, що зараз відбувається, перехід на альтернативні джерела, на нові технології, він відбудеться дуже динамічно, і це може бути там найближчі 5 років. Ну, згадайте, буквально там років 6 тому ми навіть не знали, що можна одним доторканням до сенсорного екрану можна вирішити і безліч питань, і стати обізнаним в будь-якій галузі при допомогою там різних джерел і мереж. А ви уявіть собі, що може бути через 3 роки. Тобто от саме вже єднання самої цифрової технології з людським організмом, воно безперечно буде найближчим часом. І знову ж таки, оці розбухлі капіталісти, вони цим скористаються. Я знаю, що на сьогоднішній день оцей аспект роботизації, він настільки динамічно розвивається, ми просто про це не знаємо, але воно можливо через рік з'явиться, що продавці будуть як роботи. І Макдональдс вже, по-моєму, 2 роки чекає на першого такого продавця. І ми бачили вчора новину, що з'явився перший біоробот, який там в Арабських Еміратах замовили цілу серію на виробництво. Тому воно вже поряд. І з цим треба змиритися і зрозуміти, що оцей вектор вже отриманий, і ми до цього будемо прагнути. Так само, як і взялись електрокари, ми все рівно перейдемо в цю еру. І ми все рівно почнемо мислити зовсім інакше. По-інакшому, це новий звив історії. Але судити ми можемо тільки, коли в ньому проживемо. Ми не знаємо наслідки цього. Можливо, буде позитив, можливо, буде негатив. Можливо, оця електрична аура, вона взагалі буде вбивати нашу людську ауру. Тобто люди будуть менше жити. Тобто, розумієте, що коли все напічкано датчиками, магнітами, електроімпульсами і цим всім, ну, не факт, що людина, яка є там живим створінням, вона в цьому виживе. Так само, як вона, от повернемось до будов, до цього всього, до ринку,
не факт, що люди самі довго будуть жити в цих бетонних, бетонних таких просторах, де нема. Нема можливості дихати просто елементарним киснем. І ці склопакети, і ці штучні матеріали, і ці мінерали. Тобто воно все таке штучно. І, звісно, можна зробити припущення, що людина, да, вона пристосується, вона модифікується, вона стане ще більш сильнішою. Може, ми станемо ще більш сильнішою. Може, у нас імунітет буде такий, що ми навпаки будемо рухатись більше, менше будемо затрачати фізичної енергії. Розумієте, коли людина фізично працює, це теж не дуже добре. Людина взагалі має просто радіти, насолоджуватись, слухати музику, там, отримати задоволення від будь-якої дрібниці в житті. Не обов'язково просто працювати. На це не обов'язково. Романе, і знаєте, я знову повертаюся до тієї революції гідності, яка, власне, саму категорію гідності поставила понад матеріальне збагачення, понад накопичення, понад те, що ти можеш взяти, з'їсти, знищити, зрештою, сконсумувати. Це було питання, власне, того якогось іншого бачення, іншого світу. Революція гідності. Ось, власне, гідна людина у цьому світі, на ваш погляд, якою вона би мала бути? Як би вона себе мала почувати серед усіх оцих бетонних блоків, новітніх технологій, винаходів нових і нових і нових, яким немає кінця? Гідна людина – дуже, дуже гарне запитання. Дуже гарну тезу взяли, оцю, дійсно, от якщо взяти сам аспект, саму категорію гідності, це якраз от то, що я на початку казав, це є віра в завтрашній день. Тобто людина гідна – це людина, яка захищена. Тобто вона розуміє, що її гідність, тобто її мораль, її там, вона зрештою може бути захищена, що не хтось просто прийде в один прекрасний момент і просто почне обтирати ноги об гідність. І ми зараз це бачимо, що люди, вони гуртуються, є дуже багато активних спільнот, є дуже багато добровільних спільнот, які виконують там функції, вони між собою тримають ланки зв'язку. І вже нема такого, як раніше, знаєте, от такого тотального зневірення, що от є частина системи і є частина махінації системи. Якщо, не дай Боже, ти цієї махінації десь торкнувся, все, ти вже є використаний матеріал. Це воно зараз відходить, і людина отримала можливість захисту. Але все-таки система маніпулює, і система так легко і просто не здається, так. І система шукає жертв. Зараз дуже мало часу, і це логічно, і не може бути все отак, знаєте, от, що от система перезавантажились там за якісь там лічені секунди, навіть будь-яка... Чи за кілька років. Так, да, кілька років. Це дуже такий процес сталий, він має удосконалюватись, він має, зрештою, пристосуватись до України. Розумієте, якщо взяти кожну країну, то у кожної країни є своя ментальність, і кожна країна цю ментальність перелаштовувала на оці цінності. Україна має свою сталу таку ментальність, яка була там 20 років така, от, можна сказати, концентровано на чомусь такому одному. Зараз кажуть, давайте вже в цьому варіанті вже пожили, давайте поживемо в людському факторі, тобто почнемо аспект гуманізму ставити перш за все, а потім вже всі матеріальні цінності. Зараз є спроби, і воно рухається, і ми бачимо, що не так вже просто в системі. Так, да, вона буде маніпулювати, є, нам навіть важко уявити, нам не хватило 10 ефірів розказати, скільки є методів маніпуляції. Від простого звуку до простого слова, від простої дії, навіть погляду, розумієте? Ну, так рухається світ, але жертв буде так само дуже багато, ви абсолютно праві, тобто не може бути так, що от ми ідеалізовано рухаємося без втрат. Будь-який прогрес потребує втрат. Так буде там багато, але все одно вектор вже спрямований, тобто є точка, з якої почалося, і точка, до якої ми рухаємося. Навіть якщо ми десь будемо зупинятись, то, можливо, ми будемо ще рухатись потім швидше. Ну,
Це такий живий процес. Романе, Ліна Костенко писала про гуманітарну ауру нації. Вона писала про це вже досить давно, і ось зараз, здається, уже вимальовується воно в таких якихось більш реалістичних напрямках, це власне ці спільноти. І десь виникає потреба такої гуманітарної доктрини, яка би була зрозумілою, яка би була чіткою і давала нам якусь перспективу. Ось як ви до цього ставитеся? Я рахую, що це єдиний наш порятунок, оцей гуманітарний аспект. Якщо цей гуманітарний аспект буде відкинений, або просто він буде рухатись самовільно, тобто без пасіонарів, без людей, які там створюють. Зараз дуже просто. Зараз ера таких рейтингів, ера швидкої слави, ера такого непрогнозованого піару. І ми бачимо, що оці шаблони, вони нищать. Тобто популярність, якийсь там перший, другий, третій, патріарх, не патріарх, воно все вже якби стало. Взяти ту ж саму Ліну Костенко, вона абсолютно в опозиції до цілого людства. Тобто вона колись навіть відмінила цілий світ тур Україною і закрила в себе на дачі і абсолютно не хотіла навіть з кимось говорити, навіть інтерв'ю не хотіла. Тобто вона... Але разом з тим, знаєте, ось вона дуже індивідуально працює. І вона, як якийсь, світоч, спалах зірки, незважаючи на те, що вона є дуже самостійна, вона все-таки дуже багатьом показує і вектор руху, і напрям цього руху, і, власне, оту гідність, з якою ти мав би себе почувати у цьому світі. І, мабуть, не так важливо, де ти сам, ніж те, що ти створив, що ти дав, що ти випродукував, що ти подарував людям. Я думаю, що ера Ліни Костенко в найближчим часом розквітне по-новому, і будуть нові твори, і будуть нові виступи містами, я в цьому впевнений. І, може, не обов'язково самої пані Ліни, але ті люди, які запалюються цією ідеєю, які розуміють, що не все на цьому світі можна запхати у свою кишеню, вони, ви добре кажете, вони гуртуються, вони тримаються, вони хочуть по-іншому бачити цей світ. Так. А це накладає уже якийсь певний відбиток і на життя політичне, і на життя економічне, і на розвиток суспільства в цілому. Я думаю, що вона є, просто розумієте, є особистості, які дуже пригострені емоційне сприйняття. От Ліна Костенко, вона так само має, це і є її надзвичайно геніальна риса, це сприйняття такого максимального емпіричного сприйняття навколишнього світу. І вона відверто заявила про тотальне знецінення на той час. А воно і було, тобто прийти і сказати, що от сьогодні темно, не кожен зможе. А ось зараз, оце тотальне знецінення, як на ваш погляд, воно залишається, воно змінюється? Як його порівняти, як його взагалі укласти поруч з позитивним баченням? Я вам скажу так, що може бути такий варіант повного перезавантаження, тобто повна поява нових цінностей. Якщо ми беремо європейські цінності, то... Чи всі вони добрі? Вони вже дійшли до тих добрих, а якщо зараз ці європейські цінності переносити в ландшафт України, то вони можуть просто бути руйнівними. Завжди є от такі перехідні моменти. Тобто от є там між одиницею і двійкою є завжди там 1,5. Пане Романе, чи не здається вам, що, власне, ми захищаємо ці цінності, які, можливо, трошки прикрилися якимось пилом, власне, там? А у нас вони стоять надзвичайно гостро, вони стоять дуже важливо, вони стоять наскільки, що, врешті-решт, українці платять життям за ці цінності. Про це попереджав нас Гузар, тому що він ще тоді казав, що от є момент такого, що буде проливатись дуже багато крові. І ця кров, яка зараз проливається щоденно, ми, навіть українці, які живемо зараз, ми багато чого розуміємо. І ми багато чого бачимо, і ми знаємо, так як ви казали, що йде
такий колосальний зріз політики, де все вирішується на політичному рівні. А що таке політика? Це є суха абстракція, тобто це є домовленість між людьми. Люди між собою домовляються. Ну, гірше, коли це домовляються троє людей. Краще, щоб домовлялося хоча б там 100, то більше думок, більше свідків, принаймні. А коли троє домовляються, то вже навіть на світовому рівні, бачите, домовляються 8-9 чоловік. І там вже відбувається такий зріз, що вони бачать, що ті, що найбільше йдуть в опозицію, це найкращі союзники. Ну, це є політика, це є момент такого простої гри. Ця гра призвела до того, що всі цінності, про які ми з вами говорили, вони втратили свою цінність. І людина на сьогоднішній момент дбає про що? Про завтрашній день. А що таке завтрашній день? Завтрашній день – це можливість себе в чомусь забезпечити. Тобто, реалізувати. Навіть не реалізувати, а та ситуація, в якій ми зараз живемо, от візьмемо Україну. Тобто, якщо ми візьмемо зріз Європи, то там все дуже, дуже дисципліновано, там є соціальні гарантії, є соціальне страхування, є, ну, тобто там є все. І там є гарантія, що ти все це отримаєш. Тобто не буде такого, що в один прекрасний момент щось на державному рівні там міняється, або сьогодні ми їздимо так, на таких машинах, завтра так, сьогодні у нас є тихогляд, завтра його немає, сьогодні ми ходимо так в школу, завтра у нас міняється. Ну, тобто у нас кожен день йде перезаміна системи під людей цієї системи. В Європі такого немає. Там є... І ось, власне, пане Романе, наскільки нам потрібний не такий якийсь рвучкий, стрибкоподібний процес, скільки нам важливо мати вже якусь константу, мати вже якісь гарантії, мати вже якусь платформу, на якій ти би міг стояти для того, аби розвиватися? Ну, ми цієї платформи, на жаль, не будемо мати ніколи. Я думаю, що цю платформу кожен буде створювати індивідуально. Кожен, ну, на жаль, така вже ситуація, що немає такого, якби, не, ну, замало часу було, розумієте, щоб для того, щоб збудувати платформу, треба час. І все ж, ви довго були в Америці, для вас відкрита Європа, ви, наскільки знаю, і зараз працюєте в Європі. І ось, власне, звідти, яке у вас бачення України? Чи воно, в яких воно кольорах для вас, як для художника? Ну, я люблю Україну, і я розумію, ну, тобто, так, як я і казав, тобто, що у нас все буде надзвичайно добре, але є речі, знову ж таки, повторюсь, на глобальному, геополітичному і світовому рівні, про які ми з вами не здогадуємося. Тобто, йде перерозподіл світу, перерозподіл сфер впливу, перерозподіл, ну, йде перезавантаження різних, ми можемо тільки здогадуватись, що ось так воно буде, так воно може бути, можемо створити якийсь мінімальний прогноз, але в загальному ми не зможемо сказати, куди буде рухатись там східна культура, чи зникне взагалі європейська культура, чи буде прогрес американської культури, яка абсолютно деградуюча, ви бачите, там деградація. Моє спостереження за Європою, що вона так само хоче якогось нового всплеску, розумієте? Ну, а що таке новий всплеск? Це є щось таке, знаєте, яке торкнеться якихось підсвідомих архетипів людей, розумієте? Вони настільки спокійні і настільки, можна сказати, умиротворені там, що вони навіть лінуються вже ходити на роботу. А молодь, вона просто хоче жити і насолоджуватися щодня. Ну, тобто, от такий от є тренд, і Європа, вона втрачає свої якісь плюси. Я не хочу там казати, що, можливо, якісь там буде там якась світова війна, вона, можливо, є, і вже і зараз ми цього не знаємо, на якомусь з рівнів. Можливо, десь відбудеться зрив на науковій сфері і почнеться рух, знову ж таки, в цю галузь. Можливо, ну, катаклізм. Можемо говорити багато чого, багато факторів, які вони можуть стимулювати людство до якогось напряму. І все ж, в яких кольорах для вас Україна сьогодні?
Україна для мене однозначно тільки в життєдайних кольорах. Україна є центр зараз цілого світу. Зараз тут багато відбувається речей культурно-духовного аспекту. Ми це знаємо. Зараз у нас відбувається боротьба за власну землю, і ми цю землю не віддамо. Ваша остання виставка чому присвячена? Це остання виставка, це мої, можна сказати, пошуки окремих відповідей. Тобто я шукав для себе відповіді на, ну, на різні аспекти. Тобто от я там перечитую якісь праці філософів або там різних мислителів, і я задаюсь там конкретним питанням. Там, яка все ж таки роль людини, там, я роблю спроби, яка роль там любові. Чи є насправді любов, яка форма цієї, як вона проявляється, чи вона жива, чи не жива, чи це просто якийсь міф. Якщо це міф, то чому він такий дієвий, чому ми до цього міфу так часто звертаємось, і чому, коли відбувається ейфорія, зразу відбувається розчарування. І от в цих роботах я намагався знайти для себе відповідь і зрозумів, що відповіді абсолютно ніде немає, на жаль. Ну, тобто, ну, немає, тому що, напевно, вони десь приховані. Приховані, бо якщо б люди знали відповіді, вони б, напевно, їм було б не цікаво жити. Вони просто б мали б перед собою відповіді на ці питання, і вони б просто не жили, правда? І, мабуть, вже на завершення, все ж я хочу поставити це запитання вам. Музей Небесної Сотні оновлюється, працюєте над цим? Працюємо над оновленням зараз, от якраз на 21 число ми готуємо фотовиставку англійського фотографа, там буде така цікава експозиція. Я вам скажу відверто, що музей живе своїм життям. Там щоденні прописані екскурсії, зараз у нас ажіотаж, там по дві, по три екскурсії з різних областей приїжджають. Я особисто провожу раз за два в тиждень я провожу екскурсії і саме розказую про етимологію, тобто що спонукало, як воно все починалося. І я для себе я роблю якийсь аналіз по обличчям молоді, я бачу, що вони дуже всі здивовані. Тобто, чому вони здивовані, я не знаю. Тобто, цей подив, це, напевно, результат того, що вони, напевно, здивовані тому, що пам'ять живе, і вона відбулася саме в такому форматі. А в Києві, на жаль, цього немає. Ну, тобто, в Києві там йдуть якісь там знову політичні прерії, хтось там хотів там зробити, не вийшло там зробити. Мерія там долучається на рівні проєкту. Вже пройшло 2 роки, а не можуть визначитись навіть з проєктом, не говорячи вже про приміщення. І у нас дуже багато відвідувачів з цілого світу. І я вам скажу, що от приїжджали депутати з Німеччини, приїжджали навіть з В'єтнаму були, і з Африки були люди, які під кінець завжди задавали одне питання. Чому не покарані вбивці? І це так, ну, така, можна сказати, така червона риска під усім цим, можна сказати, під усією цією музейною мораллю. Це така проста риска, яка говорить про те, що, напевно, ця сторінка історії залишиться притіненою з певних причин. Але нічого не буває таємним, аби воно не стало явним. Так. І, мабуть, у цьому світі це логіка розвитку, і воно, очевидно, стане. Не знаємо, коли це відбудеться, але нічого не буває, не залишається таємним. Однак, завершуючи нашу розмову, я думаю про те, що, власне, задля гідності віддали своє життя і Небесна Сотня, а тепер уже оті Небесні Тисячі, які рухають Україну. Так. Їхні душі рухають нашу Україну, рухають до розвитку, рухають до позитиву, рухають для того, аби кожен з нас міг збудувати свою хату, виростити своїх дітей, зустріти свій завтрашній день. А думати про це маємо постійно, адже живемо у тій гуманітарній аурі, яка оточує і кожного з нас, і нашу планету. Думає і працює в цій гуманітарній аурі і художник Роман Бончук, з яким сьогодні ми розмовляли за філіжанкою кави. Усім вам
Бажаємо добра і щастя, бажаємо злагоди, бажаємо дивитися і відчувати цей світ позитивно. Адже тільки так можна відчути і свою вагу, і свою роль, і одержати краплиночку щастя. Ну, все. До побачення. На все добре. Дякую вам. Вам дякую. До побачення.